Доброго вечора. Час новин на каналі Віта. Про найцікавіші події вівторка, 22 квітня, розповідають наші репортери сьогодні у випуску. Конвенція примусила правий сектор роззброїтись. Земля квітничанин залишається заручником сепаратистів. Фонтан почне працювати вже цього тижня. Вінницький правий сектор роззброюється. Коктейлі Молотова сьогодні віддали міліції. Кажуть, запальну суміш знайшли. І як сумлінні громадяни одразу віднесли в органи. Щодо зброї, то її у активістів немає. А пневматичні гвинтівки та макет автомата Калашникова використовують суто для навчання. Нагадаємо, за Женевською угодою всі незаконні збройні формування мають бути роззброєні, незаконно зайняті будівлі повернуті легітимним власникам, окуповані вулиці, площі та інші публічні місця у всіх містах України звільнені. Вадим Путатуєв продовжує. Три пневматичні рушниці, макет Калашникова та ящик коктейлів Молотова. Такий арсенал Вінницький правий сектор показав журналістам. Горючі суміші, які переконують, самі не готували, а десь знайшли, передадуть міліції в рамках женевських домовленостей. А пневматичну зброю залишать собі. Мовляв, вона не бойова і потрібна для навчання активістів. Це у нас пневматичний привод, який використовується при грі в страйкбол. Це у нас пневматичні рушниці, тобто вони, на них є документи і вони не потребують спеціального дозволу. І це у нас макет автомату Калашникова, щоб переконатися, що це макет. Я от показую, значить, розріз. Тобто це не робочий. Не робочий, так само спиляний бойок, взагалі зрізаний навіть. Приміщення, де зараз знаходиться штаб правого сектору, орендується, говорять активісти руху. Тут в них і казарма, і стрільбище, і тренувальна база. Показали все і міжнародним спостерігачам ОБСЄ. Свої висновки ті зроблять згодом. Ми тут не для того, аби засуджувати або якось оцінювати. Ми – спостерігачі. Коктейлі Молотова правий сектор віддав правоохоронцям, підтвердили у прес-центрі міліції. Більше ніякої зброї ніхто не здавав, принаймні сьогодні. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Москва та її терористичні підрозділи в Україні демонстративно ігнорують виконання женевських домовленостей. Про це заявив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов під час зустрічі з віце-президентом США з Джозефом Байденом. Під час обговорення наслідків женевських переговорів Турчинов зауважив, що замість роззброєння та звільнення адміністративних будівель, терористи знову захопили приміщення міського відділу внутрішніх справ у Краматорську та взяли у заручники керівника міліції, перекреслив тим самим всі домовленості, яких було досягнуто в Женеві. А тим часом вінничан вчать оборонятися. Правоохоронці, вінницькі козаки організували військову підготовку. Розпочали з мікрорайону Вишенька. В одному з дворів «Просто неба» громадяни під контролем фахівців розбирали автомати, а також освоювали надання першої медичної допомоги. Міліція разом з козаками готують вінничан до оборони. «Просто неба» в одному з вишенських дворів розгорнули імпровізований військовий табір, де кожен охочий міг не лише потримати в руках, а й навчитися розбирати та складати майже справжній автомат. Вчили користуватися і пістолетом Макарова. Пістолет Макарова призначений для враження живої сили на відстані короткій до 57 метрів. Наталя Калмикова – єдина жінка серед чоловіків, яка прийшла на військову підготовку. Каже, такі знання нині не завадять. Я для себе відкрила, що я можу купити противогаз і можу його тримати вдома. Я для себе відкрила, що, оказується, є противогази для лошадей, але немає противогазів для дітей. Що для мене дуже странно, да? Чому ми спасаємо лошадей, але не спасаємо дітей. Вот. І попробувала, як одягати средства індивідуальної защити, як це неудобно і довго на самом деле. Вчили вінничан правильно надягати захисні костюми та надавати першу медичну допомогу при надзвичайних ситуаціях. Обов'язково повинні бути якісь військові дії. У нас дуже були випадки багато, коли невміння надати першу медичну допомогу під час дорожньо-транспортних пригод тяжких, під час якихось техногенних аварій, під час якихось нещасних випадків на будівництві. Практично людей ми втрачали тільки за того, що люди дуже багато не вміють, не знають, як надати елементарні якісь речі людині під час такої ситуації. По
Поки що ази навчальної підготовки вінничанам так і викладатимуть в польових умовах, об'їжджаючи двір за двором. І здебільшого це буде теорія. В подальшому лекції читатимуть і в учбових міліцейських закладах. Там же крутитимуть фільми про фізичну підготовку та її користь. Звичайно, це має бути державна програма, звичайно, це ще треба робити зовсім іншим порядком, то це має бути система дій. Але принаймні перші заявлені, вони зроблені і далі будуть продовжуватись. До практики обіцяють перейти пізніше. Наразі підшукують майданчик, де б можна було б облаштувати стрільбище. Байкот народним самооборонам Вінниччини оголосили колишні побратими. Футбольні фани, Народна воля з трибуналом та Батьківщина молода. Мовляв, ті зрадили ідеї революції, перейшли на бік влади і міліції. Остання ж, мовляв, покриває протиправні дії самооборонівців, як то вимагання грошей бізнесменів. Щоправда, офіційних підтверджень цього у активістів немає. Вони запевняють, лідери громадського формування на революційній хвилі вирішують особисті питання. Як приклад, наводять призначення керівника обласної самооборони Ігоря Алєксєєва, начальником служби автомобільних доріг Вінниччини. Обурило їх і те, що на останній сесії облради пропонували виділити з бюджету 300 тисяч гривень на потреби самооборонівців. Але під який план дій активісти не знають. Остаточно розсварила революціонерів бійка під держадміністрацією. До її входу під час сесії прийшли футбольні фани з народоволевцями в масках. Вони почубились самообороною. Під шумок створена оця от організація самооборони. Оборона вирішує якісь свої інтереси локальних якихось груп, в першу чергу якихось бізнес-еліт. Вони співпрацюють з цими саме олігархічними кланами, які ще вчора були представниками режиму Януковича, але сьогодні вони поміняли партквитки і сидять на тих самих місцях. І досі достеменно невідомо, де зараз знаходиться український журналіст, наш земляк з Козятина Сергій Левтер. Чоловіка захопили в полон у Слов'янську Донецької області 16 квітня. Про це у прямому ефірі повідомив ведучий ток-шоу Савік Шустер. Подробиці має Тетяна Орлова. Тиждень у полоні знаходиться журналіст Сергій Левтер. Його викрали сепаратисти у Слов'янську. Чоловік працював журналістом-спостерігачем від фонду «Відкритий діалог». Робив репортажі про події на сході країни. Його викрали біля приміщення міської ради. Про це представникам фонду повідомили 17 квітня. Останні колеги та друзі розмовляли з ним 15 числа. Пізніше утримували в підвальному приміщенні СБУ міста Слов'янська по вулиці Карла Маркса і вже згодом з іншої інформації, з інших джерел повідомили, що він знаходився у міському управлінні внутрішніх справ приміщенні міста Слов'янська. От його звинувачували спочатку у співпраці з правим сектором і шпіонажі. Скоріше всього, що телефон в нього відібрали. Навіть якщо коли він виходив на зв'язок, була інформація, що він з'явився в соціальній мережі. Скоріше всього, що це був не він, так що інформація зовсім не перевірена, але все-таки є припущення, деякі здогадки, що з ним все добре, що все закінчиться добре. Фонд «Відкритий діалог» разом із близьким оточенням викраденого ініціювали широку інформаційну кампанію на підтримку Сергія Левтера. Долучився до справи Комітет по захисту журналістів. Готує свою заяву Human Rights Watch – міжнародна правозахисна організація. Ми особливі надії покладаємо з одного боку на місці спостереження ОБСЄ, яка працює в цьому регіоні, яка політико інформовані про цю ситуацію. І, в принципі, згідно навіть женевськими домовленостями, вони мають мандат на те, щоб спостерігати за виконанням домовленостей з обох сторін, які передбачають деескалацію і, очевидно, мали передбачати звільнення всіх заручників. На підтримку журналіста вже зібрано більше 200 підписів під зверненням в ОБСЄ. Колеги та друзі Сергія Левтера сподіваються на підтримку міжнародних організацій. Кажуть, дій українських правоохоронних органів недостатньо. Тим часом список викрадених поповнюється новими іменами. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Віталій Білоконь, телеканал «Віта». Українці за єдність і проти другої державної мови, федералізації та вступу у митний союз, свідчать соціологи. Майже 72% українців виступають за унітарну державу, 60% за єдину державну мову українську, стільки ж за вступ до ЄС. Водночас думки тих, хто підтримує і проти вступу в НАТО, практично розділились – 39,45% відповідно. Федералізацію підтримують всього 16% громадян. Такі результати соціологічного дослідження – це Центру Разумкова і соціологічної групи «Рейтинг». Упитали 3000 громадян в усіх регіонах країни, окрім Криму, з 28 березня по 2 квітня. Це ще не все. Далі ви дізнаєтесь про таке.
Ліки дорожчають через тінь. Крашанки – зброя проти депресії. Ліки подорожчали на 60-70%. Причин – три. Ріст курсу валют, введення ПДВ і тіньовий характер ринку медичних препаратів. Так здорожчання пояснив міністр фінансів Олександр Шлапак. В уряді впевнені, при завезенні в Україну ціни на ліки завищують подекуди на 400%. Мета – виведення капіталів за кордон. Міністр сподівається, що введення ПДВ на імпорт дасть можливість вітчизняним виробникам наростити виробництво всередині країни за нижчими цінами. Бо раніше вітчизняні підприємства сплачували ПДВ при виробництві, а ліки за кордону було звільнено від мита. Тепер імпорт позбавили пільг. Мінімальну заробітну плату та пенсію проіндексують з урахуванням показника інфляції в травні. Про це повідомила міністр соціальної політики Людмила Денисова. Згідно даних Нацбанку, рівень інфляції з початку цього року становив майже 3%, а от рівень споживчих цін лише в березні зріс на 3,5. Прожитковий мінімум українців на сьогоднішній день складає 1176 гривень і мінімальна зарплата – 1218 гривень. А українським аграріям загрожує дефіцит бензину, вважають в профільному міністерстві. Все через високу вартість пального. АЗС країни часто відмовляються відпускати аграріям бензин в достатній кількості із-за безготівковим розрахунком. А це створює дефіцит. Крім того, хоч долар і подешевшав, пальне все одно дорожчає. Мінагрополітики звернулись з листом до антимонопольного комітету і Міненерго з проханням забезпечити пальним країну під час посівної та перевірити економічну доцільність завищених цін. Нагадаємо, антимонопольний комітет України вже звертався до нафтотрейдерів 2 тижні тому з рекомендацією знизити вартість пального, яке, на думку АМКУ, завищене. Щонайменше на гривню за кожен літр. Імпорт позбавили привілеїв. А у торгово-розважальному центрі «Мегамол» відбулась битва крашанками. Вінничани з сім'ями приходили на змагання, аби з'ясувати, у якого з родини найміцніші великодні яйця. Зібралось понад 200 учасників. Їстівні снаряди бійцям видавали на місці, але дозволяли брати з дому. За словами організатора битви крашанками Олександра Шемета, такий чемпіонат у Вінниці влаштовують вже 2-й рік поспіль. Подібного в Україні немає. Цього року додались нові конкурси, серед них у кого найкрутіші яйця, тобто швидше крутяться по столу. До речі, існує декілька версій щодо походження пасхальної традиції під час святкування стукатися вареними курячими яйцями. Одна з них – перевірка міцності роду. Яйця били зі словами, чи готові ви до посіву, чи міцне ваше насіння. Ще одна версія – це відтворення легенди про Кощея Безсмертного, смерть якого, як відомо, знаходилась у яйці. Чесно говоря, такого подобного ніколи не пробувала і не брала ні в чому подобному участі. Інтересно, необычно і азартно. Прадавня, прадавня, навіть Шевченко про неї, у нього є такі рядки на Великодень на сіні проти сонця, грали з діти крашанками. Тому все дуже автентично, все дуже політкоректно. Після зимової сплячки у Вінниці знову запрацює світло-музичний фонтан. Відкриття заплановане на 25 квітня. Програму 4-го сезону Вінницького водограю в прес-службі корпорації «Рошен» тримають у секреті. Кажуть, готують для вінничан та гостей міста сюрприз. Графік роботи фонтану оприлюднять одразу після урочистого запуску. Нагадаємо, фонтан «Рошен» – найбільший у Європі і єдиний у світі, який збудований в руслі річки. Його довжина 140 метрів, а висота струменів до 60. Перший він запрацював у Вінниці 4 вересня 2011-го. Щозими конструкції фонтану занурюють на дно Південного Бугу, там він чекає потепління. Цього року на поверхню конструкцію підняли 3 квітня. Наразі тестують усі механізми перед запуском. Ось так. Я дякую, що дивились. Наші новини доступні в інтернеті. Адреса на екрані. Якою ж буде погода у середу далі. До побачення. Бережіть себе та своїх рідних. 23 квітня у Вінниці мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 7, плюс 9, вдень 19-21 градусів тепла.